Движемся дальше. Опять же, Лещуку желаем удачи. А у нас матч «Олимпик Черноморец» по курсу в рамках 5-го тура. Це ж треба таке. Вистояти в черзі до каси, придбати квиток і, як слухняний глядач, сістись на трибуну. І все це у свій день народження. Гучне святкування на футбол проміняв Єгіше Мелікян. Іменинник прийшов переглянути в дії «Олімпік» і «Чорноморець». Ще вчора підписав контракт, а сьогодні вже в основі. Це про знову моряка Дениса Васіна. Я рад, що повернувся в Одесу. Хотілося порадувати болельщиків перемогою. Хотілося забити дуже сильно. К сожалению, не вийшло сьогодні. Якось приречено до матчу виглядав Олександр Бабич, ніби вкотре перечував невдачу. Заспокоїти свого коуча на екваторі тайму намагався Машнін. Але з вигідної позиції одесит не влучив у ворота. Олімпік будував гру через Мохо. Саме марокканець видовищно закручував м'яча у дальню дев'ятку. Голу шедевру бракувало кількох сантиметрів. Усе як слід, у Вінгера вийшло одразу по перерві. Моха вдало відгукнувся на простріл Сондея, в дотик поклавши м'яча у кут воріт Безрука. 1-0 – рахунок, від якого Бабичу пересохло в горлі. Тяжело в перший тайм, тому що вони там закриті. І у нас була складна там фатак. Ну, потім другий тайм ми говорили в роздевалку, що треба перемога. От, другий тайм почали там актив і забили 1-0. І потім нормально. Буквально за мить Олімпік міг подвоювати перевагу, якби простріл неспинного Мохи знайшов адресата. Гостра атака мала беззубе завершення. Гості намагались не програвати боротьбу, але у завершальній стадії нічого не клеїлось. М'яч прямо таки знімали з ноги у вирішальний момент. Остаточно добити суперника команда Санжара могла у компенсовані хвилини. Крапку у стрімкій контратаці ставив Міхальов, але автором голу йому стати не судилося. Забили ми гол, зрозуміло, що супернику треба було відігруватися. У нас з'явились зони і... Пошли моменты, было больше остроты, но из-за того, что мы не реализовывали те моменты, которые создавали, до последних минут была такая нервная обстановка. 1-0 – підсумковий рахунок на користь Олімпіка. Команда цього чемпіонату досі не програє і не пропускає. Абсолютно навпаки все у Чорноморця, гравцям та тренеру якого доводилось виправдовуватись перед фанатами. Зрештою, порозуміння було знайдене. Фанати, здається, запаслись черговою порцією терпіння. Ну, я, скажу так, привик кожен рік строїти нову команду, і десь ми передвиділи, що може бути така ситуація. Ну, пытаюсь з ребятами общатися, пытаемся, опять же, сильно не смотреть на турнірну таблицу, но понимаем, що все-таки давлення є. І на мене в тому числі, я теж чоловік, я... Тоже хочу быстрее вылезти из этой ситуации. И верю в то, что в ближайшее время мы вылезем из нее.